ніч яка місячна, зоряна ясна. Видно, хоч голки збирай, вийди, кохана, я працюю зморена. Хоч на хвилиночку вгай. Це буде вирішальна ніч для кожного вокаліста. Ми проберемося у головний офіс X-Factor'у, хакнемо програму та відчинимо двері для кожного, хто має бажання співати. Як багато нас. Тепер у кожного буде шанс стати зіркою. Звільнимо їх. Діємо за планом. Нейтралізуємо систему безпеки і матимемо 10 хвилин для виступу на головній сцені. Тепер ти можеш співати. Микола, пильнуй! Ви незаконно вторглися у програму X-Factor. Повідомлення про порушення передано поліції. Лайно! Час бігти! Що? Ми не полишимо наших так просто! Запізно, нас можуть дискваліфікувати! Марічко, ми потрібні нашим тут! Без пропусків ми безсилі! Микола! Лайно! Ховаємось. Ми вчимося вокалу в консерваторіях, а вони нас ігнорують? Так просто ми це не лишимо. Гадаю, варто надіслати людям повідомлення. Мене звуть Микола. І так само, як і ви, я співак. Але я зміг прорватися на велику сцену і співати ті пісні, які обрав я. Я сам. Я прийшов сказати вам, що ви можете співати та бути самі собі продюсерами. Я співак! Я запалю публіку! Тоді за мною! Ми перериваємо показ через нагальні новини. Музичні шоу X-Factor заполонили незареєстровані учасники та почали незаконно записувати і розповсюджувати свої альбоми. З огляду на це, зрозуміло, що цей наплив тісно пов'язаний з дивним відеоповідомленням, що транслювалося з башти Стенфорд. Продюсери шоу хапаються за голову та намагаються позбутися нелегальних зірок сцени. У такій тривожній ситуації, чи загубиться якісна музика серед моря лайна? Треба запалити цю сцену, публіка любить, коли яскрава. У багатьох районах Києва були організовані сцени для виступів. Тепер співаків більше, ніж публіки. Ми отримали повідомлення про сотні записаних альбомів у студіях міста. Декілька будівель зруйновано та перебудовано у великі сцени. Для привертання уваги використовують вогонь. Дехто задається питанням, чи не витіснять нові співаки усіх наших зірок? Сцена чекає. Сюди! Співай! Марічка? Марічка, ти як? Що таке? Вони викладаються до втрати свідомості. Для кого? Thank you.
Мене звуть Микола. Я один із них. І це наша історія. Yeah!